Підбирають один пояс, точніше, крісло. Кабмін погодив звільнення Віталія Кличка з посади голови КМДА. Відповідне подання уряд направив Володимиру Зеленському. Тепер слово за президентом. Як вважає прем'єр-міністр Олексій Гончарук, посилити столичну владу має сильний та порядний менеджер. Щоправда, кандидатів на цю посаду, каже глава уряду, у нього поки що немає. Остаточне рішення буде приймати президент про це. У мене немає жодних сумнівів, що в Києві не припинилася корупційна практика, і в Києві досі існують групи впливу, які насправді дуже сильно, надто сильно впливають на діяльність адміністрації. Якщо підсилити пана Кличка сильним головою адміністрації, менеджером, який би був здатен опиратися оцим всім групам впливу, то це якби дуже гарно відіб'ється на інтересах пересічних киян. Віталій Кличко рішення Кабміну вважає незаконним. За його словами, уряд намагається запровадити у Києві пряме президентське правління. Кличко також заявив, що проти нього розгорнули кампанію з дискредитації та пообіцяв позиватися до суду. Нагадаю, ще в липні голова Офісу президента звернувся до Кабміну з проханням схвалити звільнення Віталія Кличка. Андрій Богдан тоді заявив, що у столиці можна розділити посади мера та голови КМДА. Однак колишній уряд відмовився розглядати звільнення Кличка з посади голови адміністрації. Уряд зробив крок до того, щоб в столиці таке було запроваджене двовладдя. По суті, пряме президентське правління. Такими діями намагаються позбавити права людей обирати владу. Це неконституційно, недемократично та суперечить місцевому самоврядуванню. Іде не особисто про Кличка, йдеться про знищення місцевого самоврядування і не тільки у Києві, це перша ластівка. Те, що відбувається незаконно,